повертаємось до студії громадського. На жаль, мусимо говорити про сумну подію. Сьогодні в Києві поховали Євгена Сверстюка. Помер він на 86-му році життя. Тяжко хворів і, власне, наслідком хвороби стала смерть. Він був відомим українським дисидентом, одним з тих, кого називають, власне, совістю нації, якби це пафосно не звучало, але Євген Сверстюк саме таким і був. Один із членів ініціативної групи 1 грудня, до якої входили і Любомир Гузар, екс-глава Української греко-католицької церкви, і пан Попович, і хто з Сверстюком ще входив зараз, треба нагадати, і Брюховецький входив, і Мирослав Маринович з Українського католицького університету, заступник ректора, і вже говорили, В'ячеслав Брюховецький, це екс-президент Києво-Могилянської академії, який, власне, заснував. Вадим Скуратівський, так, культуролог відомий. І от пан Євген Сверстюк, він багато дуже, був таким дуже відомим літературознавцем, так, був франкознавцем, був гоголезнавцем, так, дуже багато книжок написав, Шевченкознавцем. І багато років провів в тюрмі, на жаль, так, був дисидентом. І от говоримо з Василем Овсієнком, його другом, хоч ви молодші, від нього років на 20, я так розумію. 22 роки. Теж відомий український дисидент, і ви член Хельсінської спілки. Групи, а потім і спілки. Хельсінської групи. І от, власне, сьогодні так, поховали ми пана Євгена. Я би хотіла, може, щоб ми з вами якось так тепло згадали якісь його останні, бо вже давно трохи не бачили ми пана Євгена. Спочатку він ходив до нас і на ефіри, був тут в студії громадського кілька разів, і був під час цих тривожних подій на Майдані. Дані, ми звертались до нього якось так, як до такої людини, яка могла дивитися майбутнє, аналізувати те, що відбувається. Так? Скажіть, як ви думаєте, він дочекався якоїсь такої України, про яку він мріяв? Про яку мріяли ви, коли, власне, сиділи? Якоюсь мірою так. Я пам'ятаю такий епізод, де ще в 90-х роках було якесь зібрання велелюдне, потім перерва, і от у вестибюлі топчеться багато людей. І один журналіст з такою великою камерою на плечі підходить до Сверстюка і запитує його, а коли вам було легше, тоді, в совєтські часи чи тепер? Явно сподіваючись, що Сверстюк почне критикувати тепер. А Сверстюк так спокійненько каже, це не йде ні в яке порівняння. Тоді я мусив ховатися з кожним папірцем. І я написав ось тільки, а дали мені 7 років ув'язнення і 5 років заслання. А тепер все, що я хочу, я можу так чи інакше донести в якійсь формі, чи на радіо, чи на телебаченні, чи в газеті, чи навіть видати таку книжку. Так що дуже змінилося, і він дуже тішився тим, що Україна нарешті ту незалежність здобула, ще не наповнила її справжнім змістом, але вже її здобула. А от в останній час, певно, що ситуація була тривожна, і він висловлювався про цю тривожну ситуацію, але якось все-таки несподівано він відійшов. Тому що ще у вересні він їздив до Львова на книжковий ярмарок, ще він їздив на ювілей відновлення Української греко-католицької церкви, будучи православним. Ще він у церкву ходив за 2 тижні до смерті. Це церква Різдва Богородиці на Совках, тут у Києві. Там була колись церква, так большевики її спалили десь у 60-х роках. А тепер на тому місці українська автокефальна православна церква відбудувала цю церкву. Ми там хоч збудували цоколь кам'яний, дуже, дуже добрий, і там років 2-3 правилося дуже гарно. А от ми хотіли збудувати її всю кам'яну, але грошей не вистачало, то ми збудували дерев'яну. І дуже гарна церковця, всі так тішаться. І сьогодні туди приходив глава, екс-глава Української греко-католицької церкви Гузар. Учора приходив сам Святослав. Сьогодні там були священники з різних конфесій. Він і зараз об'єднує церкви. І зараз об'єднує. Це справді була особистість, котра єднала людей, консолідувала націю. Він
просидів в таборах, наскільки я пам'ятаю, 14 років, десь 12 років. 7 років ув'язнення в суворому режимі і 5 років заслання. Але я хочу уточнити, от ви казали 86 років. Насправді він 1927 року народження. 27-го. Тобто йому ось на Андрія 13-го числа мало бути 87 років. Він розповідав, я брав інтерв'ю з ним у 1999 і 2000 році, десь так годин на 10 інтерв'ю. Ось воно опубліковане у журналі «Березіль» 2006 року, число 2-4. Так він розповідав, що я коли почав підростати, то спитав батька, а чому мене записали 28-м роком? Мовчи, дурню, сказав батько. І батько мав рацію, бо якби, каже, мене записали 27-м роком, то мене взяли б у яструбки, тобто у ті істребітельні отряди, котрі мали боротися із повстанцями. Я б не пішов у яструбки, я б пішов у ліс до партизанів. І, звичайно, там доля була б зовсім інша. Бо, скажімо, Анатолій Русначенко, історик, підрахував, що середня тривалість життя у українській повстанській армії була 1,5 року. Його ж брат загинув в УПА. Другий брат був ув'язнений років 10 за співпрацю з УПА. Ну, але у Євгена склалася інша доля, бачите, завдяки тому, що батько записав його іншим роком. І ще це спрацювало один раз. Євген закінчив Львівський університет у 52-му році. І десь рік працював у різних школах. Ганяли його як кота з одної іншої школи, бо він такий був замолоду, знаєте, такий безкомпромісний. І критикував кого де тільки міг. От. Так у 53-му році прийшов до влади фактично Берія. Фактично він був найзначнішою особою в керівництві після Сталіна впродовж кількох місяців. Берія тоді кинув клич опиратися на національні кадри. І от така національна кадра, як Євген Сривцюк, проскочив в аспірантуру тоді. Так що, бачите, треба слухатися батьків і не перечити їм. Вступив в аспірантуру, потім він вчився у Львові ж, на психології і філології. Психологія, потім, а після цього, власне, і попав. У кількох школах працював, у Почаєві з нею працював, і ще в якихось селах на Тернопільщині. Ну, а відтак аспірантура, а потім працював у Полтавському педуніверситеті, відтак у Києві в 60-х роках, у редакції газети, журналу «Вітчизна». От. Ну, там його теж не дуже терпіли. А як ви познайомилися з паном Євгеном? Я був студентом української філології в Київському університеті. Це рік 67-72. Я мав доступ до самвидаву. А він його друкував? Ходили статті його по руках, в машинописах. «Собор арештовані». Це з приводу роману Олеся Гончара «Собор». Це десь після 68-го року, 69-го року це написано. «Іван Котляревський сміється. На мамине свято». І зрештою ця праця «Собор арештовані» вийшла книжечкою. Я бачив цю книжечку, така невеличка, зеленого кольору. Я цю книжечку теж мав у руках. Їх, може, там декілька штук усього було. От. Але, може, найрізкішою річчю, яку написав Євген Сверстюк, це була з приводу процесу над Погружальським. Хто такий Погружальський? Він працював в Центральній науковій бібліотеці, а там на Володимирській вулиці. Це поруч із червоним корпусом університету. Цей Погружальський нібито образився на директора бібліотеки за щось і підпалив бібліотеку. Але він підпалив не відділ історії КПСС, він підпалив відділ українських стародруків і рукописів. І ходила чутка, що згоріло 600 тисяч одиниць зберігання. І то підпалив цей Погружальський не просто вогнем, там папером чи що, якимось фосфором. І якщо цей фосфор поливати водою, а саме так гасили, воно горить ще більше.
то в той час горіло, скажімо, в Самарканді, в Алматі, у Тбілісі, але в Москві, у Центральній науковій бібліотеці імені Леніна нічого не горіло. Тобто палили історію народів Совєтського Союзу, щоб вони забули, хто вони такі. Це була дуже різка стаття, але вона не була підписана іменем Сверстюка. Світличний узяв її і трошки підредагував так, щоб не можна було пізнати стиль. Хто і там? Не могли інкримінувати Світличному, господи, Сверстюкові цю працю. Але слідство тривало більше року. Власне, що там досліджувати? Адже він свої статті підписував своїми іменами. А навіщо давав, скажімо, Зіновії Франко? Ну, бо її батько попросив. А як то було? Ну, вона подзвонила мені, я сказав, давай зустрінемося там, записано у вироку. З метою підриву і ослаблення радянської влади, Сверстюк, таємно домовившись із Зіновією Франко, передав їй такий твір. Ну, це смішно. Ну, але таке слідство, бачите, тривало рік, дали йому цих 7 років і 5 заслання, і опинився він на Уралі. В пермських таборах. А я тим часом тут у Києві мене судили в 73-му році, то я потрапив у Мордовію. Ага. І, власне, це найгірші табори вважають, аж мордовські табори. Ну, тоді, власне, були на Уралі, оце в Пермській області, і в Мордовії політичні табори. Ви ж учасник Норильського повстання, правда чи ні? Як воно називалось? Норильське повстання чи як правильно? Ні, Норильське повстання то 53-й рік. То 53-й, я тоді правильно. Ще під стіл пішки ходив. Я 49-го року народження. Так, це зовсім інша епоха. Але там теж були українці, учасники цього повстання. Щодо повстання, то безперечно українці там були провідною силою. Це так. Разом із литовцями, найбільше з литовцями. Але добре, ми не про Норильське повстання, інше, так. Так. Ви потрапили в Мордовію, він в Пермську область. Але в той час у кожному політичному таборі українці становили половину, а то навіть більше половини контингенту. Таке мудре слово. Це при тому, що українці становили в Совєтському Союзі 16% населення. Це показник, що українці ніколи не припиняли боротьби за своє національне визволення, хоч небагато нас було вже в 60-х, 70-х, 80-х роках. Стус сказав, мало нас, дрібнесенька щопта, лише для молитов і всечекання. Але вона ця щопта була. Скажімо, в білорусів тої щопти вже не було. Їх так витовкли в 20-30-х роках, потім німці докінчили, що національного руху в Білорусі вже не було. А в нас, слава Богу, він був після повстанського руху, рух шістдесятників, далі рух правозахисників, це українська гельсінська група. Отже, ну, може, наша роль не така і значна була у визволенні. Але якось до нас приїздив Томас Венслова, це лідер литовської гельсінської групи, і була зустріч з ним там у книгарні «Літера Є». Ну, я там признався, хто я такий, і сказав про членство в групі. А він так оцінив, що гельсінські групи – це була та мишка, котрої було потрібно для того, щоб вирвати рібку. Але без неї не можна було рібку вирвати. Ми справді воювали на тому ідеологічному фронті. Сполучені Штати тиснули економічно, в воєнному плані. Московська влада, держава виснажувалася. Вже вона продавала золотий запас. Ну, разом ми доконали ту імперію зла. Це так? Казати, що ні за що ми сиділи, це неправильно. Сверстюк, між іншим, ще тоді, десь у 60-х роках, казав, що це коло цих шістдесятників, це ж не була ніяка організація, ані партія. Просто, зібрання. Але коли докупи сходиться так багато таких славних, таких розумних, талановитих людей, то щось із цього буде.
І КГБ теж бачив, що з цього щось буде. І з точки зору КГБ оцей удар 12 січня 72-го року був дуже вчасним. Між іншим, до Сверстюка теж прийшли 12 січня, зробили обшук, але в нього була температура і його залишили. По нього прийшли 14 січня. Тобто ще таки були дуже гуманні, насправді. Так, так. Це демонстративно гуманні. Температурою не забирали, а вже коли температура пройшла, то забрали. Так отже, він провів ті всі роки там, а потім на заслання аж у Бурятію. Бурятію, це там за Байкалом. І от він щойно приїхав у ту Бурятію, голодний. Приходить йому лист від Василя Стуса, котрий трошки раніше вийшов на заслання і вже трошки обжився. Зовсім поруч, за кілька тисяч кілометрів усього, за сибірськими мірками, в Магаданській області. І Василь пише Євгенові: «Гадаю, між нами тут не буде жодних фігур, незручно, шкода часу і таке інше. Я – це ти. Я в тобі кращий, ніж я в собі. Тож дай мені змогу вишколятися. Знаєш, ти снився мені новорічної великої ночі. Для мене ти – синонім совісті. Найвища, найяскравіша зірка мого небобратства». Це Стус Сверстюку пише. Це Стус пише Сверстюкові. Оце оцінки. Що ти найвища, найяскравіша зірка мого небобратства. Ти, Паруй Айрікян, Розмік Маркосян, Зорян Попадюк, Сергій Солдатов, ще 2-3 чоловіка, але ти в цьому ряду засяйний. Така висока оцінка. А як вони зналися зі Стусом? Чи, в принципі, це було багато вже потім просто листування? Вони жили в Києві, вони зналися до ув'язнення. Але дуже цікаво. Поки там Базилеосе, так він звертався до Василя, це Базилеос, це ж господар, цар, так? Василь. Базилеосе. Це вже Сверстюк йому пише. Так що сталося? Ці листи Сверстюк заховав у якийсь такий простенький конверт із села, щоб КГБ-сти не прийшли і не вилучили. І він зберіг ці листи і переховував їх 20 років і сам забув де. Через 20 років він знайшов ці листи і знайшов оці вірші. Так от каже: «Ти привітав мене першим, це перед Різдвом. Якось завжди потрапляєш першим. Поки там сперечалися, чи горять рукописи, ти писав на тій землі, що під ногами горіла, і Бог беріг». Справді, як багато встиг Стус написати в неволі, і Бог беріг. «Дійшли навіть твої два вірші для мене в мій сивий день ласки. Отже, не доходять ненаписані листи. То напевно, але твої довго, але доходять». «І спасибі, Базилеосе, вітаю тебе, як летючу зірку, що на тому березі». І ці вірші були опубліковані в 99-му році. І я дуже хочу прочитати ці вірші. Вони маловідомі. Давай. Оце характеристика, як Стус дає характеристику Сверстюкові. «Сорочка тріпоче, із білого болю вогню. Струмує дорога от білого-білого болю, у білій, як літо, у білій, як спека сорочці, по білій дорозі вельможно товариш ступав, в якому-то часі, у віці котрому, у році, який він веселий, немов на весілля рушав. Я стежив за ним, бо сам я до нього належав, бо й сам танцюристим і радісним оком зизив по весях над бані, а як городи, то над вежі тривожний і зичний джерельного голосу пив. Так тільки Євген, лиш Євген так один розмовляє. Струмок повесняний, чи плаєм нагірня вода, кого він лишив і на кого так довго чекає, яка ж бо прекрасна вродлива угналась біда. Тюремнії друзі, в три ціпи нас чорт не змолотить, дарма що узявся вже кривавицею тік. Кого ж то несе ще? Кого там зі злості колотить? Кому з них забіг аж кудись обережний язик? У білій, як літо, у білій, як літо сорочці, по білій дорозі вельможно товариш ступав. А я на тамтому аж боці, і пан чи пропав, але пан чи пропав,
Ось яка характеристика. Так тільки Євген розмовляв. І такий джерельний голос. І якось він навіть був десь, сказав так, що Євген розмовляє як молодий жеребець. Повен сили, повен потуги. Ну, Свистик був дуже симпатичний в молодості. Ну і такий, трохи схожий щось між Стусом і Симоненком. Якось вони були схожі між собою. Чи ви може скажете, що ні? Ну, от його Стус фото і... молодого Свистика в нас на так, є. Тому, можливо, характеристика була не лише про голос. Не знаю. Та це ж оце небобратство, про яке він говорить. З ким Свистюк міг розмовляти адекватно у Києві? Це Василь Стус. І цих розмов було дуже багато. Певно, що я не знаю змісту тих розмов. Та і зараз, коли мене питають про Свистюка, я боюся говорити. Бо я боюся неадекватно засвідчити. Це людина, котра від мене багато вища. Якось Свистюк сказав про Стуса, що Стус займає високе вакантне місце, де нема конкурентів. Де в нього нема конкурентів. Так от тепер, коли не стало Євгена Свистюка, з'явилося високе вакантне місце, котре немає хто зайняти. Нема кому зайняти. Нема таких особистостей у нас більше. Але він тішився тим, що вже виростає нове покоління, котре здатне сприймати його праці, його книги, скажімо, я підгляну ці назви книг. А, найперша ж вийшла ця книга «Собору в арештуванні» 70-го року, потім «Блудні сини України» 93-го року, вона відзначена 95-го року Шевченківською премією. «Шевченко і час», «На святі надій», «На хвилях радіо Свобода», «Не мир, а меч», «Гоголь і українська ніч», «Шевченко і час». А зараз, між іншим, от-от над днями має вийти книжка, яка називається «Світлі голоси життя». «Були блудні сини України», а тепер «Світлі голоси життя». Тут нариси про людей, котрих він знав, цінував і любив, і я тішу, що там про мене теж є невеличкий нарис. Такого ще написав Свистюк за той час. Ну, очевидно, насамперед, там про Стуса. Василь Стус, Елан Блакитний, Микола Зеров, Корогоцький роман, Михилина Коцюбинська. Оце все поле 20-го століття, він все це охоплює. Я ще тої книжки не бачив, але ось ми її обов'язково представимо на святі Різдвяних Василів. Це 14 січня кожного року Свистюк збирав оце коло цих лауреатів Стусівської премії. На цьому святі присуджуються премії новим лауреатам. Це справді коло, я би сказав, високого рівня. Ніхто з цих людей не схибив. Я пам'ятаю, що якось Леся і Галя Тильнюк казали, що от маємо премію імені Василя Стуса, і нам уже нічого більше не треба, бо нічого вже вищого не може бути. На жаль, це вперше відбудеться свято Різдвяних Василів без самого Євгена Свистюка. Дуже прикро. Але скажіть, пане Василю, я знаю, що те покоління, і навіть ваше трохи, але й покоління, особливо Свистюка, переживши от всі страшні насправді біди, поневіряння, оці табори всі. Мене, наприклад, я не буду говорити, звичайно, не буду порівнювати, але там в мене дідусь так само з 27-го року народження, так само був в таборах 10 років і так далі. І я завжди до нього, коли не прийдеш, він ще живе, слава Богу, в нього все завжди добре, при тому, що він там всі болячки, і бабуся померла, і Свистюк такий був насправді. Людиною завжди оптимістом. Коли б ми його щось не питали, в такі тяжкі навіть дні Майдану, останні пам'ятаю, все одно він якось дивився вперед, можна сказати, в майбутнє. От як повчитися такому оптимізму життєвому? Я вже в 28 років змучуюсь, знаєте, він не мав оптимізму, а тут у людей...
чоловік жив не тільки сучасним, але й майбутнім, і для того майбутнього працював. І ну, навчитись того не знаю, як то можна, але треба читати його книжки. Уже, я думаю, виросло покоління, яке здатне сприймати те, що писав Євген Сирисюк. Його, до речі, читати не так легко, бо то в кожній фразі захований ще якийсь глибший зміст, її треба обдумувати. І переказати Сирисюка своїми словами складно. Треба вчитися його мовою говорити. Скажіть, дуже нам, звичайно, не буде вистачати Сирисюка, і навіть, бо він був з таким, з одних голосів групи першої, ініціативної групи 1 грудня, власне, і так сталося, що 1 грудня він помер, і ця ініціативна група називалась 1 грудня. Просто там мало хто з таких, хто виступав постійно, Сирисюк виходив виступати на акції протесту, він виходив виступати на всі майдани, на всі майданчики, хоч в такому віці вже не молодому, але він завжди був серед молоді, серед Володі В'ятровича, серед інших, хто виходив на ці майдани. Пам'ятаєш, що він одним з перших був на Майдані Незалежності? Якщо не помиляюсь, це було там десь в числах 27-го, між 24-м і 27-м листопада. Угу. Він виступав, коли ще студенти приходили на Майдан, ще коли все мирно було, так? І пізніше також виходив. І, звичайно, нам не буде не вистачати такої людини, людини совісті, але от я хотіла вас запитати, як, власне, як би він це все коментував, що зараз відбувається. Ми бачимо, що так, відбувся Майдан, на жаль, почалася війна, але зараз і реформи якось не зовсім відбуваються, і портфелі, от бачите, діляться сьогодні цілий день, і вони вже діляться кілька тижнів, навіть місяць діляться. Тобто люди все-таки не готові, як Сирисюк, як Стус, там, які Стус взагалі там помер, так, загинув за Україну. Так? Віддали купу людей здоров'я, і ви також в цих таборах віддали. А тут люди, ну, в принципі, як завжди, ділять гроші, незважаючи на те, що в країні зараз війна, і треба дуже швидко приймати реформи, приймати якісь важливі рішення. От ви говорили про те, що він завжди був серед молоді. Сьогодні хтось із промовців на похороні сказав, що Сирисюк ніколи не був старим. Це точно. Він завжди був молодим, він завжди був на передовому рубежі. І коло нього крутилася молодь. Це ціле коло. Це коло, от скажімо, там Леся Матвійчук, талановита дівчина. Я їй казав, дівчино, я щасливий, що я є твоїм сучасником. Отой Тарас Компаниченко. От. Оця Олена Голуб, трошки старша. От Кирило Булкін. Оці дівчата Леся і Галя Тельнюк, Ольга Богомолець, оце все це коло. Там Ігор Жук, художник Франчук. Це люди набагато молодші від Євгена Сирисюка. На кілька поколінь, я б сказав. Але вони коло нього. Він в них як в нас він, як знаєте, як якесь сонечко якесь, довкола якого ми всі крутимося. То як ми тепер будемо без нього, хіба що з пам'яттю? Ну, щодо оцінок сучасного, то ви ж самі розповідаєте, що він адекватно ці оцінки давав. Адекватно, без перебільшень, без якихось емоцій. Сьогодні, здається, хто це? Сьогодні хтось теж казав про те, що, Юрій Бойко, священник, щоб він написав дуже різку статтю про міжконфесійні оці чвари. І каже, дав я Сирисюкові її прочитати, а він каже, ні, так не можна писати. Так не можна. Треба там і там, і там, і там поправити. Треба трохи м'якше, толерантніше. Я, каже, подивився на ту статтю, та й викинув її зовсім. Не став публікувати. От. Він же ж, бачите, видавав газету «Наша віра» 25 років. Вона не належить до якоїсь конфесії. Вона міжконфесійна, вона всім цікава. І те, що священники найвищих рангів прийшли сьогодні його впроваджати, це говорить про цю консолідуючу роль цієї особистості.
Дуже дякую. Будемо прощатися, бо, на жаль, повертаємося в цей інформаційний простір, інформаційний світ. Мені дуже шкода, що, наприклад, ми сьогодні не встигли попрощатися з паном Євгеном, хоча добре там зналися, тому що цілий день вели тут ефір. Тьма людей було, і перші особи держави, і Петро Порошенко прийшов прощатися з Іваном Сверстюком, і прийшов прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і Ольга Богомолець, яка дійсно добре його знала, вони були в хороших відносинах. Пластуни стояли на цій почесній варті, так проведжали в останній путь Євгена Сверстюка. Але я кажу, що нам глядачі, наприклад, сьогодні запитують, чому ви там так мало спілкувалися з кіборгом, з одним з бійців, які захищають Донецький аеропорт, їх так називають кіборги. Mm-hmm. Тому що, ну, на жаль, в нас Верховна Рада, ділять комітети, це теж важливо, тому що це наші з вами гроші, це люди, яких ми вибирали. Але, ну, мені особисто шкода, що часом так мало часу є на речі насправді важливі. І тут помер Євген Сверстюк, і помер він 1 грудня, сьогодні є 4 грудня, і теж в країні відбуваються якісь mm-hmm. політичні події, і ніби за таку велику людину десь забувають журналісти, десь в цьому інформаційному потоці щось губиться, і дуже насправді незручно за це все, тому що Сверстюк не був ні прем'єром, ні міністром, ні спікером, ніким, він був Сверстюком, і це було все сказано. Дозвольте, колись комуністична рептилька «Товариш» написала була статтю в 90-х роках, що Сверстюк і Коцюбинська рвуться до влади. Як Сверстюк зачитав цю фразу зі сцени, весь зал зареготав. Та його царство не там, де гроші, не влада, його влада в сфері духа. Та ніколи не займав якихось таких політичних посад. І в партії не йшов. Але ходив на з'їзди партії. Хоча я впевнена, що запрошували неодноразово. І він виступав на з'їздах, на установчому з'їзді Народного руху, та й багато де. Ну, але в партії не вступав, щоб не бути ні від кого залежним. Таким був Євген Сверстюк. Насправді, теж кажуть, нас зараз дуже популярно, герої не вмирають. І люди от такі, як він, такі з широкої душі, направду, без будь-якого пафосу, теж не помирають, бо ми його будемо пам'ятати, і є його книжки, і слава Богу, що буде видана нова книга. Я думаю, що кого-кого, а Сверстюка точно не забудуть в нашій історії. Просто бажано, щоб ми трошки іноді зупинялися і думали про щось таке глобальніше і більше, ніж от про ці всі сварки, чвари, хто з ким б'ється, хто з ким чого не поділив і так далі. Василь Овсієнко, теж ще одна велика людина. Дякую вам, дисидент, друг Євгена Сверстюка був на студії.